Не порушуємо. Ось вони задержуються. Є докази, вложуємо протокол, я поїхав більше. Немає щасливого пути, я поїхав далі. Несіть сюди. Державний номер, вся полностью, давайте. Державний номер, щоб було виписано. Номер. Державний номер мого автомобіля. Та не хочу, мене жоден нормативний документ не зобов'язує виходити в автомобілі. Та ви повинні мені принести, я знайду, якщо я не хочу.